Сполучені Штати вже поставили в Україну понад 2 мільйони 155-мм снарядів з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це у четвер заявив речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер. Вони також забезпечили швидке збільшення власного виробництва великокаліберних артилерійських боєприпасів для потреб України. Станом на сьогодні ми передали Україні понад 2 мільйони снарядів калібру 155 мм міліметрів від початку бойових дій 2022 року. Ред. Ми також забезпечили швидке збільшення виробництва 155-мм боєприпасів міліметрових боєприпасів тисяч на місяць у лютому 2022 року до приблизно 24 тисячі на місяць зараз, наголосив Райдер. Також США планують ще наростити виробництво 155-мм міліметрових снарядів до понад 80 тисяч на місяць вже наступного року.